Не я б'ю, верба б'є. За тиждень – Великдень. 9 квітня вірники зустріли вербну неділю – Велике християнське свято. У цю дату відзначається вхід Господній у Єрусалим. Подія – життя Ісуса Христа, коли Він верхи на віслюку в'їхав у священне місто. Жителі Єрусалиму зустріли Ісуса вигуком «Осанна», а на Його шляху кидали пальмові гілки. Воно присвячене урочистій появі Спасителя напередодні Його мученицьких страждань та смерті. Господи Ісусе Христе Боже наш, що благословив стрічний народ свідками, благослови, освяти і ці вітки верби, щоб усі, хто їх приймають і тримають, прийняли собі за корону для душі і тіла. Нехай вони стануть ліком для нашого спасіння тайною Твоєї благодаті. На кожному місці, де вони будуть покладені, ті, що там проживають, хай приймуть Твоє благословення, прогнавши світлю всяку ворожу силу. Хай Твоя десниця прикриє тих, що їх Ти викупив своєю цінною кров'ю, щоб ми всі разом Тобі співали. Осанна, благословен, хто йде судити справедливо з Отцем і Святим Духом, нині посеред час і на віки вічні. У цей день прийнято відвідувати богослужіння, освячувати в храмах вербові гілки і прикрашати ними в будинку ікони. Верба символізує пальмові гілки, якими іудеї вітали Ісуса в Єрусалимі. Освячується вітки вам у світці вербові, благодаттю Пресвятого Духа, кроплення святої води в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Вірники прийшли на святкову літургію, аби помолитися та освятити галузки верби. Сьогодні у молитві треба зустрічати, бо без Бога не буває перемоги. І без молитви, день-ніч молитися треба. У мене стоїть така в вазочці, а потім ще почекаю, коли будуть колосочки. Тоді буде такий кебанок. Це дуже радісне свято, вхід Господа в Єрусалим. Дуже символічне, і ми в першу чергу святкуємо тут у храмі, ми святкуємо тим, що ми молимося, оспівуємо, прославляємо Господа. Це наше основне. Ми приходимо з храму і зустрічаємо з цілою своєю сім'єю. Християни готуються до святкування Великодня. Саме з вербної неділі починається підготовка до Страсного тижня. Готуюся до Страсного тижня. І не грішимо, головне не грішити і все. Важливіше мати Бога в душі і тоді і молитися. А то вже як Бог дасть. Вважається, що гілки верби, освячені в церкві, наділені великою духовною силою і допомагають позбутися багатьох хвороб. Вже зовсім скоро християни відзначатимуть найбільше свято – Воскресіння Христове. Тож у вірників є можливість очистити свою душу та тіло.